гурт Open Kids запалювали в ольдскульному стилі. Дівчата, які відзняли відео на пісню «Пригай», вперше в житті попрацювали у стилі хіп-хоп. Наше нове відео про вечеринку, про олдскул, про хіп-хоп – це новий стиль для нас, тому ми ще ніколи такого не робили, і це буде дуже цікаво. У нас було дуже багато тренувань до кліпу, десь по 5 часов, кожен день ми дуже багато працювали, і іноді дивилися відео, щоб розуміти взагалі, як працювати в стилі хіп-хоп. Тому вчіть текст і будемо прыгати вище голови! Кліп Open Kids знімали спільно із новим гуртом «Дітки». Режисером нової відеороботи став Денис Сульніков, який раніше вже відзняв для команди відомий кліп «Кручився».